Бонжур! Вітаю вас на реальному об'єкті в Львові. Об'єкт діюча стоматологія. Ходіть покажу. На даному об'єкті ми наносимо бетон сире на всі горизонтальні площини. Це сходи, санвузли, кабінети. Також бетон сире – це красиво, естетично, практично та відповідає всім європейським стандартам гігієни. Ось наша напередодні підготовлена основа. Відчуваєте цю шорсткість? Це є наш кварц-ґрунт. Як перевірити, чи кварц-ґрунт добрий? При шліфуванні кварц повинен залишитися на місці. Якщо ж він десь відпав, потрібно повторно прогрунтувати та відсипати кварц. Бетон сире зазвичай наноситься 2 шари. Сьогодні етап, на якому якраз недосвідченим майстрам можна набити руку. Нанесення прем'єр-пуш, тобто першого шару бетон сире. Це фундамент майбутньої краси та довговічності. Я покажу вам, як правильно готувати суміш, це справжня алхімія, техніку нанесення, яку ми привезли з Франції, також про важливі нюанси при нанесенні та часті помилки. Це не просто будівельний процес, це початок трансформації простору. Бетон сире – це не просто цемент з водою, як думають деякі. Це складна композиція з багатьох компонентів. Компонент А – суміш наповнюючих для створення надміцного покриття. Компонент Б – це рідка, прозора, без запаху рідина, грубо говорячи, затверджувач. Запам'ятайте, інструменти – це продовження рук майстра. Отже, що нам потрібно для створення бетону сире? Чиста ємність. І запам'ятайте, обов'язково чиста, бо залишки старого матеріалу можуть навіть найменші зіпсувати нову суміш. Далі міксер, професійний міксер з оборотами 400-600 оборотів на хвилину. Чому такі? Тому що якщо дати більше, матеріал може перше грітися, друге напускати повітря, і воно потім вплине на міцність матеріалу. Також потрібно ваги обов'язково, тому що в бетоні сире немає нічого на око. Пропорція свята. На 1 кг компоненту А додається 150 г компоненту Б. Потрібно додати, що є декілька видів бетону сире, класифікуються по призначенню, і там можуть бути дещо інакші пропорції. Розхід бетону сире на перший шар приблизно 500-600 г, залежить від основи. Для цієї кімнати нам потрібно приблизно 10 кг суміші та 1,5 кг затверджувача. Важливо, не розмішуйте все зразу, замішуйте стільки, скільки зможете нанести за 15-20 хвилин. Я б рекомендував замішувати по 1-2 кг на одного майстра. Розмішувати рекомендую 2-3 хвилини на низьких оборотах. Потім хвилину дайте полімерам почати працювати і ще хвилину перемішайте. Така технологія існує у французів. Правда говорячи, не всі майстри роблять цю хвилину і потім ще домішують. Ми різниці теж не помітили, але технологія є технологія, щось вона та дає. Якщо ви знаєте точніше, чому так роблять, то можете написати в коментарі. Чомусь суміш нагадує мені запахом лікарняний гіпс, хоча в рецептурі гіпсу й немає. Слухайте звук, рівномірний, без перебоїв. Якщо чуєте, що міксер задихається, суміш занадто густа. По технології можна додати до 10% води, і це не завдасть ніякої шкоди для міцності. Важливо! При першому замішуванні визначте ідеальну концентрацію води і на майбутніх замісах дотримуйтесь цієї пропорції, бо зміна кількості води тягне за собою зміну кольору. Це, можливо, не є так критично важливо на першому шарі, проте дуже важливо на фінішному. Ідеальна консистенція, як густа сметана, крем-фреш. Дивіться, стікає з міксера рівномірною стрічкою, без розривів та грудок. Занадто рідка – не триматиме форму. Занадто густа – залишить сліди від терки та буде на руки нагрузка. Після замісу у нас є 15-25 хвилин до робочого часу. При нашій температурі ближче до 15. Якщо ж суміш почне густішати, а ви ще не встигли виробити, то краще її викинути і на другий раз замішати менше. Але краще працювати швидко та впевнено. А тепер останнє приготування. Перед нанесенням має бути вся основа прошліфована, обезпилена промисловим пилососом і виведена вся геометрія. Для бетону сире я використовую терку такого типу. Але зазвичай кожен майстер вибирає терку для себе. Моя ж з хорошої нержавіючої сталі і з комфортною ручкою. Не економте на інструменті. Адже дешева терка тягне за собою полоси і нерівності. Проте ви можете зекономити і для першого шару використати дешевший інструмент. Адже бетон сире є дуже міцне покриття, і він стирає навіть саму міцну сталь. Ергономіка важлива. Спина рівна, рух від плеча, не від зап'ястя, інакше через годину вже не зможете працювати. Ось цей момент. Перший дотик бетон сире до основи. Це називається еталеман – розкриття матеріалу. Починаючи з кута 80 градусів, майже вертикально, потім поступово зменшують до 30-45 градусів. Це дозволяє матеріалу розкритися, заповнити всі мікропори основи. Бачите, як суміш рівномірно розподіляється? Це тому, що кварц у нас виступає рівним, і ми стараємося його втиснути в нуль, бо бетон сире чим тоньше накладається, тим він міцніший. Тепер основна техніка. Працюю хрестоподібно. Спочатку рухи зліва направо, таким методом я розкладу матеріал по основі і створю хвильки.
Правда, залишаться і ребра. Потім, відійшовши з півметра, я витираю терку, вертаюсь на цю площину і роблю вертикальні рухи, щоб забрати лишній матеріал і розгладити ребра. Ця техніка – Круа Францез, яку використовують у найкращих паризьких ательє по нанесенню бетону сіре. Товщина першого шару 1-2 мм. Як це контролювати? По витраті матеріалу на квадратний метр по перший шар йде приблизно 500-600 г готової суміші. І візуально основа має бути без гребенів. Особлива увага стикам секторів. Працюю мокре по мокрому. Не даю попередній ділянці висохнути, інакше будуть видимі межі. Кути – це виклик навіть для досвідченого майстра. Використовую техніку ангель-друа – прямий кут. Спочатку заповнюю сам кут вузьким шпателем, потім теркою вирівнюю, рухаючись від кута назовні, ніколи навпаки. Перешкоди обходжу з принципом зірки, від центру в усі боки, потім з'єдную ці промені круговими рухами. Ой, бачите цю невелику нерівність? Не панікуйте, поки матеріал свіжий, все можна виправити. Просто згладжую шпателем з мінімальним тиском. Але якщо пройшло більше 10 хвилин, краще залишити та відшліфувати потім. Порівняйте, справа те, що було, зліва те, що маємо зараз. Вже видно, як простір починає трансформуватися. Ще один шар і буде справжня паризька елегантність. За багато років роботи з полімерами я бачив усі можливі помилки. Топ-помилок, яких варто уникати. Перше, занадто товстий шар. Краще 2 тонких, ніж 1 товстий. Товстий шар, звичайно, що застигне, проте ви вже не зможете передбачити усадки. Також може в ньому затриматись вода, яка робить мікропори всередині, і це впливає на ударну міцність. Друге, неправильна консистенція. На око не працює, тільки точні пропорції. Бували в нас випадки, коли майстри путали пропорції або взагалі не давали затверджувача. В цьому випадку не можна вже закрити зверху нормальним матеріалом. Потрібно тільки демонтовувати. І якщо ви ще взагалі не дали затверджувача, то можна якось здерти чи вимити. А якщо дали замало або забагато, то взагалі біда. Був у нас один такий випадок, і ми те, що нанесли за 20 хвилин, здирали 3 дня. Воно зробилося таке густе, як карамель. Третє. Робота на сухих стиках. Завжди мокре по мокрому. Якщо по сухому, нічого страшного не буде на першому шарі. А от другому – це буде візуальний стик по кольору, який явно не всім подобається. Четверте. Ігнорування температури. В холоді матеріал не працює правильно, робиться дуже густий, в результаті додається багато води. Матеріал вже потім декілька днів сохнути може, а може і взагалі не висохнути. Тому запам'ятайте, 10 градусів тепла – це гранична температура основи при нанесенні, на якій матеріал адекватно себе поводить. Є ще точка роси, основа з кратерами, забагато води, погано розміщений матеріал, але це вже так, при бажанні можемо вам розказати десь окремо. Якщо вже зробили помилку, не панікуйте, більшість можна виправити після висихання на першому шарі, а краще зробити правильно з першого разу. Отже, що далі? Даємо першому шару повністю висохнути, мінімум 16 годин влітку та 24 взимку. Завтра ми нанесемо другий, декоративний шар. Там вже будемо працювати з фінішною фактурою. Домашнє завдання для тих, хто практикує. Підготуйте всі матеріали для другого шару, переконайтеся, що маєте достатньо суміші. І головне, відпочиньте. Робота з бетон-сіре вимагає свіжих сил та ясної голови. У наступному відео я вам покажу техніку нюаж, створення хмарного ефекту, роботу з кольорами та секрети ідеальної фактури. Друзі, те, що ми робимо, це не просто ремонт, це створення простору, в якому хочеться жити. Бетон-сіре від YouBoot Floors – це інвестиція в красу та комфорт на десятиліття. Якщо хочете побачити різні варіанти фактур, кольорів, запрошуємо до наших шоурумів. Там ви не тільки зможете подивитися, але й доторкнутися і відчути цей матеріал. Дякую, що були з нами сьогодні. Мерсі аб'янто. Дякую, до зустрічі. Пам'ятайте наш принцип. Одна досконала техніка замість десятка попередніх.